Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Пропоную вам побачити, що в мене вийшло із моєї картоплі-сажалочки. Я її переробив, власне кажучи, що переробив. Переробив колеса і планую відрізати зараз у загартачах по сантиметру леміха. Він там особливо не потрібен. Трішечки, як я вже говорив, перемудрив я з радіусом, але якщо б ґрунт був би твердий, то навантаження було б ніякого. Тобто його б знімало б, висувало б, перевертало б, і в мене загорталося б, картопля було все. А так як у нас ґрунт рушений, перефрезерований, після сошничка прорита канавка для картоплі, відповідно ґрунт розсипається, прилипає із з плужків не випадає. Пропоную вам переглянути. Ну, оце те, що я планую відрізати. З тої сторони таке ж саме. Ну, а зараз я надіну колеса, ті, що я переробив, і побачимо, що в нас всього вийшло. Теоретично планував, чому в мене вони косі, для того, щоб коли обертається, то ґрунт відпадав, сипався всередину, але практично його непомітно цього всього, відповідно, можна було робити прямі, але не хотів я робити прямі, по той причині, що копалочка б ізсовувалася. Особливо це було б яскраво видно, якщо б ґрунт був би з невеликим схилом, як у мене. Робити ялиночкою не віддав я цьому перевагу, хоча всі це роблять. І робив таким чином, щоб колеса постійно було зачеплені. Тобто практично, якщо по твердому ґрунту їхати, то скакати не скакає, принаймні не так яскраво виражено. Пофарбував, фарба місцями ще не досохла, правда. Власне, це воно все таки вийшло. Набагато мусить бути легше забиватися. Набивалося на попередні колеса тільки з одної сторони, з той, де гребні вже були зроблені, тому що там земля рушена і відповідно. А так, з другої сторони при роботі було все нормально. Так що зараз відрізаємо зайве на загартачах. І все, сажалочка готова до використання. Поїхали! Оце ось радіус трішечки я вигнув. І відрізаємо зараз шматок цього лемішка, він не потрібен. Можна, звичайно, було це все розкрутити, можливо, це й буде, але пізніше. Розмічаю.
залишимо тільки закалену металеву смужку на всякий випадок, для того, щоб підрізала ґрунт. Бо саме цей відвал із тонкого матеріалу зроблений, відповідно, може при навантаженнях вигинатися. Це отак буде працювати. Знизу зараз підточу, для того, щоб зрібало ґрунт. І на цьому вже остаточно. Підточив, отак вона буде працювати, отак, під таким кутом, мусить працювати. Ну, ця, отак, теж буде їхати. Так що зараз ставимо на місця свої, і все, сажалочка готова. А це можна було зрізати, вона не потрібна. Ну, хай вже побуде, не все зразу. Збираємо. Thank you.
Ну, власне кажучи, на цьому ті доопрацювання, що я запланував ще в тому році, ми завершуємо. Сажалочка мусить працювати, вона працювала. Попередній рік показав, що доопрацювання особливо великих, тільки вага важка. А так, по великому рахунку, все, як на мою думку, працює злажено. Ну, все добре, дякую, до нових бачень.